Сегодня Сварог 2 и Альфа. Вот именно эти две команды в этой встрече будут состязаться и бороться за 3 очка. Состав у Сварога 2 сегодня с дозаявленными игроками, которых мы давно не видели. А некоторых мы вовсе не видели. А у Альфы все стабильно. Ну, нагадаю, на всякий випадок, що в червоному грають Сварог 2, ну а Альфа, відповідно, в темно-синьому. Із салатовими лініями. Слушай, вирішуватимуть, кому саме обирати ворота. Вирішують Альфа перейти на інші ворота все ж таки. Чуємо традиційний для Альфи крик. Підбадрюють один одного вони таким чином. Ну, що сказати, одна із найгучніших команд, це точно. Особливо, коли намагається один одного підтримати. Чак, втримав м'яч, є! Готов и таким чином зарабатывает Василий. Достаточно динамичный старт мы видим на первых минутах. Мамчур очень плотненько взбодрил одного из своих игроков, не желая того явно. Это прокинутые. Контролюють м'яч зараз Сварог 2, а ось це все ж таки некоректне повернення м'яча у гру. Бакаров, Мамчур, Рущак, перепасовується. Ну, Бакаров м'ячем, і знову він повертає м'яч Мамчуру. Перепасовывались 42, Назарудянов эта передача шла, но не лучшим образом, мне кажется, была адресована в любом случае. Не проходит сюда. Шевченко. Пасовує. Не точно ця передача, і м'яч приходить до Альфи. Рущак, один в один. Вступився, пробиває. Не дає Добровольський нічого тут зробити, одразу вбрасує на Зарудянова, а у нього з обробкою не вдається тут справитися. Кутовий. Видавати. Сварог 2, ну не найефективнішим чином, тим не менш м'яч зберегли. Паченка. Партнера по команді обігрівається, а здесь Беширов. Ну не добрався він до ворот, щоб пробити. Тим не менш м'яч зберігається у Альфи, готовий. Ох, як високо. Не чекав такого Рущак Василій, я думаю, точно. Да, ну показалось, що отлично, отлично. Так і продовжувати, адресувати. Ні. Намагався розігнатися. Не проходить цей номер цього разу. Знову Мамчур. Грає на Рущака. Зарудяни. Дається прихопити. І буде удар. Ні, удара не було, прострілював.
в гру вступає Балкон. Сошко Владислав. Ну, тепер ще в нікуди. І Добровольський одразу повертати на м'яч у гру. Перепасується з ворог 2. Оля, Шпичко. Знову ж Пашенка з м'ячем. Навес. Читался, но правда мяч сохранился у нас в поле и будет продолжать сварок 2. Наседать, если можно так выразиться. Да, не, ну, может пробить, не вдається. Вичеворіт. Казалось бы, на Рущака адресуется передача, но нет, перехватывает 42, Шпаченко. Но вот такую диагональ тоже прочитали, в свою очередь. Булава не дал развиться этой передаче. И это атаки. Контратаки. Шпаченко отрывает мяч, пасовый назад. Ну, якось дуже по-хитрому начинает свою атаку с ворот 2, честно кажучи. Не предсказуем. Так. Не проходить ця передача. Одразу ж Альфа переходить в наступ. Пас за пасом. Артур. Ну, я что могу сказать, что по ходу старту, да, вот этих 7 минут, которые мы видели, у нас достаточно равная игра, но потихонечку, мне кажется, Альфа все ближе и ближе к своему забитому. Вопрос лишь только остается в нескольких аккордах, которые стоит поувереннее брать, если можно так сказать. И будет результат более продуктивный. Где-то близки они, наверное, к тому, чтобы забить свой. Це буде гаут на половині поля. Свої для Сварога 2. Одразу ж розіграли вони. Удача це не проходить. Мара, не точно. Контролируется Сварог 2, мяч. Не смог справиться, не долетел мяч до булавы. Значит, будет второй шанс. Бакара. Thank you.
качественного мы увидели в контроле, наверное. Альфа и где-то потихонечку и потеряли мяч. Так, але я не впевнений, скористався цією нагодою з ворог два. Теж втрачають вони. Ні, ладно, контроль від двох команд. Поэтому нет преимущества в счете, пока что ни одной из... Глава. Ванчур. Можно слышать подсказки Русяка Василия. Да, по истечении 10 минут он, видимо, видит, что недостаточно темпа и желания от Альфа. Відчувається підтримка Рощука, знову підбадьорює він свою команду. Не зовсім точно. Встигає Андрій все-таки зарудяний на цей м'яч. Совує далі. Точно. Не зовсім зграбна передача. Мамчер. Не туди. Опять как-то невнятно вот разыгрывает 42. Не знаю, стоит ли играть в такой узкий футбол втроем, прямо в двух метрах друг от друга располагались и в этом розыгрыше, и после. Наверное, стоит постараться играть шире, прежде всего, потому что Альфа нащупает свою игру рано или поздно. Мне так кажется, по крайней мере. Який небезпечний справді момент був у ворог 2. Для того, щоб відкрити рахунок, ще інцидент не вичерпано, а цей же удар значно вище воріт пішов. Буде ще далекий м'яч. Що далі Шпаченко активно пресинує, ледве не заблудався Мамчур, тим не менш. М'яч зберіг. Добровольський, надіжно. Шпаченко. Фол. Ну що, в непогані, в принципі, позиції. Це штрафний, є ця нагода у Альфи максимально скористатися цим шансом. Просто немного менше підказують суддям Русяка Василія. На заметки. Азартний, мабуть, що. Інколи і важко йому спинитися самому. Боднар віддав передачу. Не лучшим образом м'яч відкатився. Будуть водити зараз. Альфа. Снова Русяк.
Между игроков. Шпаченко перехватывает. Тут даже не то, чтобы погрел, а тут прямо в Боднера, в общем. Очень неприятно. Сильно. По исполнению. Добровольский вбросил. Да. И хороша та нагода, насправді, 42 була. Важко мені це повірити. І тайм-аут, схоже, беруть Альфа, тому що відчуваю, що ці декілька моментів поспіль епізодів – це тривожний дзвіночок, дзвіночок, мабуть. Треба якось заспокоїтися, заспокоїти гру. І діяти якось холоднокровніше. Ну, а сегодня 42 достаточно хладнокровно, я бы сказал. Ну, трошки спокійніше, так. Грають вони, ніж зазвичай. Да. Часом деколи вони і сіють паніку серед своєї команди. Якось так виходить. И матч продолжается. Паченко. Не вдається там пробитися. Абакаров. Интересно, креативно, но выше. Зорудяний. Давай, це пройти, не вдається. Як перехоплює, то невдала передача, б'є Андрій. Не точно. Махи подлавливал. Ну и пободался за Бакаров. Матерь скачаты. Острел. Гринчак кидає вперед, надіюсь, що Гринчак якось зачепиться, а тут, схоже, підштовху Шпаченко. Рущука, і це буде штрафний. Четвертий фол з боку Сварога. Наработали. Ну і, власне, якраз Рущак і готується пробити. Штрафний. Удар. Прямо в Андрія Зурдіна. Тут Шпаченко, один в один. Виривається на цей оперативний простір. Удар. Я думав, да, уже буде гол. Знову Рущак. Пронесло Альфу тільки що. Якщо можна так говорити. Ну,
боротьба. Спаченко намагався там зачепитися за цей м'яч, не вдається. Проба на угловом сыграть неожиданно для голкипера. Не, она успехом, конечно, не увенчалась, но все же. Наверное, разыгрывали. Да, и це гол. 1-0. Альфа выходит вперед. Сошков Владислав забивает в этой встрече на 19-й минуте. Даний захід не проходить. Гринчак забирає цей м'яч. А ти крутиться тепер в сварогу 2, прийдеться. Так, побачимо, як вони впораються з цією місією. І чи впораються взагалі. І ось, хороша нагода у Альфи. Подвоїти рахунок. Готовий. Паченко з м'ячем. Зорудяний. Легко так проходит. Небольшой слалом от Андрея. Ну що ж, мені здається, що добігає кінця наш перший тайм. Залишається грати вже небагато. Рахунок 1-0. Досить хитка перевага у Альфи. Ну так, неочікувано, вони трохи забили. Я навіть згадую цей епізод і, чесно сказати, не читався той гол. Тим не менше, рахунок на табло. І вийти вперед дуже важливо, я думаю, для них в цьому матчі було. В цьому таймі навіть Зарудян намагався пробитися. Андрій самостійно не вдається. Ну так, ну і будуть ключі свої, іскати сварок 2, щоб вийти як-то вперед, в будь-якому випадку. Но это уже будет во втором тайме. 1-0. Сварог 2 выиграет.